Доброго дня! Сьогодні в ремонті в нас отакий холодильник Nord. Попросили знайомі знайомих. Ну, як завжди, і знайомі потім перезвонили, попросили, щоб взяв да подивився. Хоча я зараз такої техніки стараюсь не брати, бо не вистачає часу, але коли просять, то мусиш. От. Тут несправність така, що він не вмикається, тобто в електричній частині щось сталося. То зараз будемо розбиратися. Відео знімаю для тих, хто бажає сам розібратися, не для професіоналів, не для тих людей, що навіть викрутку не вміють тривати, а іменно для таких людей, котрі цікавляться технікою, стараються ремонтувати вдома. Тож, починаємо. Зараз ми розвернемо його другою стороною, там де є доступ до елементів живлення, і будемо починати. Ось розвернули холодильник задньою частиною. Тепер ми маємо доступ до елементів живлення, хоча вони не всі знаходяться ззаду, ще є всередині холодильника. Там стоїть терморегулятор, котрий служить і виключателем. В задній частині ми бачимо основний елемент холодильника. Це його компресор, котрий в нашому випадку не запускається. Для роботи компресора потрібно пускозахисне реле, котре знаходиться ось тут. Ось провод, який підключається до мережі. І оцей провод, який підключений до внутрішньої частини холодильника, там де знаходиться терморегулятор температури в холодильнику, який також є його виключателем. Можна вимикати зсередині. І лампа. Вони підключені оцим проводом. Зараз я, щоб було більш ясніше, з чого починати, намалюю схему, поясню трошки по схемі. Кому цікаво, дивіться, а кому не цікаво, пропустіть це і дивіться далі. Тож, почнемо зі схеми. Всередині холодильник має компресор, ось я таким маленьким намалював. З компресора є виводи. Отака клемна колодка на 3 виводи. Компресор підключається через цю клемну колодку до реле. Всередині в реле у нас знаходяться елементи захисту і запуску компресора. Знаходиться такий елемент, який в залежності від температури називається позистор. В залежності від його температури міняє свій опір. Двигун запускається, струм, який проходить через цей елемент, зменшується після запуску двигуна, і він знову збільшує свій опір. Тобто він слугує для запуску пускової обмотки. Пускова обмотка всередині цього компресора, я її намалюю прямо всередині реле, але це не означає, що вона там, вона знаходиться в компресорі, просто я, щоб краще було зрозуміти, я намалюю її прямо тут. Пускова обмотка у нас має отакий вигляд. Вона під'єднується ось до цієї клеми нижньої, і так же само в реле. І з іншої сторони робоча обмотка. Це пускова, це робоча у нас. Також тут є ще один елемент захисту. Я його тут поки не намалював, але зараз намалюю. Це простий термовиключатель, біметалева пластинка, яка знаходиться теж в цьому реле між оцим основним середнім контактом і клемою, котра йде в мережу. Надіюся, зрозуміло пояснив. Тобто, ще раз, при пуску використовується оцей елемент. Коли буває щось станеться з компресором, всередині там або коротке замикання, або ще що-небудь, то тоді спрацьовує через великий струм спрацьовує
біметалева пластина і вона захищає цю обмотку. Тобто компресор захищений, він не згорить і у вас там не буде пожару ніякої за цих елементів. Тобто це реле повинно робити. Далі. Всередині в холодильнику біля цього реле знаходиться клемна колодка. Ну, зараз зображую її отак умовно. От, там по 3 контакти, чи, мабуть, по 4. Ну, я зараз намалюю по 2 поки. От. Клемна колодка. Значить, до цієї клемної колодки підходить струм із мережі. Тобто один провод, другий провод і третій провод, які йдуть до вилки. Тобто вилка 0 і фаза до її приходять, а також заземлення. В кого розетки з заземленням, то використовується заземлення. От. І тут всі по заземленню зараз, бо це саме простіше, поясню. До заземлення приходять всі провода, жовтий з зеленою полосою, вони всі на одну клему сходяться, тобто я їх навіть не буду малювати тут, щоб було простіше розуміти. Основні провода у нас оці, значить, синій і коричневий. От через ці провода у нас подається 220 вольт на клемні колодки. І звідси з клемних колодок вони подаються, живлення подається на пускове реле, а також на терморегулятор-виключатель, який знаходиться всередині в холодильнику. В камері холодильника. Ось я намалюю зараз камеру холодильника. От. В ній знаходиться лампа освітлення і знаходиться терморегулятор. Я його зображу отак, тому що він теж там якби біметалева пластина з різними регулюваннями. От. Але ж отак його зображу, як обичний виключатель. От. Який залежить від температури. Ну, щоб ви розуміли, що він регулюється, там можна більшу, меншу температуру його зроботки зробити. Ну, він там є. Також там же, де корпус цієї клемної колодки, прикручений конденсатор. Я його ось тут намалюю збоку, щоб він не заважав. Удобніше. Так, і почнемо з нього. Конденсатор підключається синім проводом і коричневим до ось цієї клеми. От. Потім ще один синій провод. Я зараз їх підпишу, щоб було видніше. Також до клемної колодки до цієї синій. І цей синій. Оці всі провода, там видно, вони йдуть синім, вони всі з одної колодки підходять ось так. Прямо ось сюди до цієї клеми, до робочої обмотки. Через позистор до обмотки пускової. От. І центральний вивод, який розположений тут, він може бути зверху або знизу. Ну, в даному випадку знизу повинен бути, я вже точно не пам'ятаю, але мабуть так. От. І до нижньої, до центральної точки цих обмоток підходить провод чорного кольору від терморегулятора, котрий знаходиться всередині холодильника. Ось так, підпишу його чорний. Так.
Потім до цього ж терморегулятора у нас подається із коричневого провода із мережі через клемну колодку коричневим проводом. Ось так подається струм. Цей струм через терморегулятор подається на середню точку. Потім оця лампа, вона через вимикач, який вимикається і вмикається, коли ви відкриваєте двері холодильника. Ось я його так тут намалюю. Теж там же вона знаходиться рядом біля цього терморегулятора, вона підключається ось так. Теж всередині там коричневим проводом. І після цього звідси ж одним жгутом, оцим, що я вам показував, іде вона. Ось 3 проводи одним жгутом, котрий я показував, пішли вверх холодильника. От вона подається у нас, теж він синього кольору, подається теж на цю клемну колодку. Тут ще є 3-й вивод, отак вони одіваються. От, напишу його синій. Тобто синім проводом від лампи передається сюди. Ну і практично це вся схема, яка є. Тобто, ну, як працює, я думаю, зрозуміло. Кому не зрозуміло, пояснюю коротенько. 220 вольт, котрі подаються з мережі, проходячи через терморегулятор, ось по цьому проводу, проходячи через терморегулятор холодильника, по одному жгуту, котрий йде від компресора вертикально вверх, там на задній стінці видно, одним жгутом, ось він потім вертається, пройшовши через оцей термовимикач, якщо він ввімкнутий, через нього потім чорним проводом він приходить на середню обмотку реле. Вірніше, на середній вивод реле і середню точку обмоток компресора. Я їх, напоминаю, намалював всередині самого реле. От. Потім, так, я надіюсь, тут видно все, бо я не слідкую. Ага, так, поправлю. Потім, проходячи через робочу обмотку, синім проводом, він спускається до другої клеми вилки, котра вмикається в мережу. Тобто отакий шлях проходить. Через терморегулятор, через середню, через робочу обмотку. Але щоб запустити компресор, нам потрібна ще й обмотка пускова. Пускова обмотка також підключається через синій провод і через термоелемент, позистор так званий. І повторюсь, я вже казав, от іде він через позистор на пускову обмотку. Коли компресор стоїть, через нього проходить ток запуску, він великий, із-за цього нагрівається позистор оцей, опір його зменшується, тобто зовсім зменшується. От, і запускається у нас, подається напруга на пускову обмотку, компресор запускається, ток зменшується, позистор стає холодним, і в цей час пускова обмотка не перестає працювати, тобто вона вже в роботі практично не участвується. Трошки через конденсатор на неї подається, ну, навіть якщо його відімкнути, компресор однак запуститься. От. Ну і лампа нам практично зараз не треба, але вже раз розпочали, то поясню. Знову ж, скажімо так, через оцей коричневий провод. От, коричневий провод подається на терморегулятор напруга, вона також підводиться до перемикача, котрий при відкриванні дверей замикається. Через його поступає на лампу, лампа
синім проводом підмикається до другої клеми. Таким чином вона починає працювати. Закриваємо двері, вимикач цей вимикається і все. Тобто проста схема. Я думаю, надіюсь, що комусь це згодиться. Надіюсь, я зрозуміло пояснив. Повторюся, це не для професіоналів і не для тих, хто зовсім нічого не розуміє. Якраз для такого середньої підкованості людей. Так, ну перейдемо до самого холодильника. Зараз почнемо шукати несправність. Щоб розібрати реле в даному холодильнику, достатньо відкрутити один гвинтик. Ось він знаходиться в цьому місці, я надіюсь, видно там. Гвинтик можна тут же і положити, щоб не згубити. Відкриваємо кришку і бачимо купу проводів і реле ПЗР. Ось воно знаходиться. Так, зветься воно, щось де в нас, ось до ПЗР 04, 4,8, 0,5 ампера. Теж поясню по реле. 4,8 це розмір контактів, а 220 вольт 0,5 ампера це, скажімо так, на який струм воно, на скільки ампер воно розчитане. Тобто вони бувають там 0,5, 1 ампер, 1,5 ампера. От, якщо у вас такі холодильники, ви хочете поставити, замінити друге реле, а такого нема, то тоді треба брати просто з більшим струмом. Наприклад, якби у вас стояло 1, ви поставили 0,5, там тонкі контакти, воно би вийшло з ладу у вас. А якщо ви вмісто 0,5 поставите там 1 ампер, наприклад, чи 0,9, там є, я не пам'ятаю вже. От, якщо ви поставите більше реле, то воно буде працювати добре. Так, що робимо далі? Далі, як говориться, робимо те, що легше зробити. От. А легше саме нам перевірити, чи не оборвані оці обмотки всередині компресора, тобто перевірити обмотки компресора. От на компресорі є така клемна колодка, і зараз міряємо між середнім виводом, оцим нижнім, або він у вас може бути, якщо інший холодильник, то оцей вивод буває, що стоїть зверху. Однак, всередині, як я казав, там ось одна обмотка і друга. Ця в нас спускова, ця робоча. Зліва. Це якщо колодка так розположена. Якщо наоборот, то наоборот. Робоча буде тут, а пускова тут. От. Перевіряємо, тобто міряємо, хто вміє пользуватися приборами вимірювальними, той знає, як поміряти, а хто не знає, то ставите на прозвон просто і прозвонюєте між середнім виводом і лівим, між середнім і правим. Тут должно бути, по-моєму, 18 Ом, тут 19. Між ними, отак, соответственно, 36 там, чи 37, ви будете дві обмотки міряємо. Ось клемна колодка. Під'єднуємося до середнього, він у нас тут. Перевіряємо прозвонку на приборі. От, під'єднуємо один провод до нижнього, другий до верхнього. І перевіряємо. Так, щось. Щось не спрацювало. О! Значить, дивимося. Перша обмотка у нас є. Ну і прибор показує 20 Ом. Це у нас пускова. І наступна обмотка. Щось знову вона вона просто не пищить. Показує
30 Ом. Це в нас робоча повинна бути. Тобто 20 Ом і 30 Ом. Я сказав 18-19, ну це на другому компресорі було, на цьому так. В залежності від різної потужності може бути різний опір. Ну, тобто ця обмотка 35 і 20 Ом це нормально. Тобто вони робочі у цього компресора. От. Далі. А далі ми з'ясували, що в нас робоча обмотка компресора і пускова цілі. Тепер всередині самого реле ми можемо перевірити оцей термоконтакт, котрий теж може підгоріти там або щось із ним статися. Його легко провірити. Його ми можемо провірити. Робиться це таким чином. В середній вивод беремо один щуп і за саму клему інший щуп. І от він нам зараз прозвонюється, показує нульовий опір практично, тобто він справний. Скоріш за все це реле буде справне, але йому не видно ніяких підгорілостей і так далі. От. Так, ну і можемо ми ще перевірити сам позистор. Прозванням його він десь 34 Оми показує. 34 Оми. Показує, тобто, скоріш за все, він буде справний. Тобто реле, скоріш за все, буде справне, але на 100% гарантувати не можна. Саме перевіряється, просто друге реле підставляється, якщо у вас є запасне, і перевіряється. Тому що можуть бути різні випадки з ним. От, ну, скоріш за все, воно ціле. Все прозванюється, воно буде справне. От. Давайте тепер перевіримо наступну деталь. А це буде у нас контакти терморегулятора, котрі знаходяться всередині холодильника. Щоб провірити далі по шляху контакти терморегулятора, нам достатньо на клемній колодці, оці, що я малював, коричневий провод, котрий йде до терморегулятора. Тобто заміряти опір між клемною колодкою або штирком мережевої вилки. Ну тут ми не знаємо, який з їх коричневий. От, то легше заміряти на клемній колодці. Тобто тут і на самому реле от чорний провод сюди приходить. Чорний провод з терморегулятора йде. От, то прямо на реле. І в цьому виводі клемної колодки заміряємо, там у нас опір повинен бути нульовий. Це буде означати, що контакти вимикача замкнуті. І все в нас добре. Тобто беремо чорний провод, беремо коричневий провод. Зверніть увагу, коричневий провод не той, який приходить на реле, а іменно коричневий провод, який йде ось із оцього шнура, там виходять два. Ось коричневий і чорний. Це якраз оці провода під'єднуються до контактів виключателя терморегулятора. Тобто міряємо між чорним і оцим коричневим. От у нас, бачите, він якраз і не прозванюється. Тобто, скоріш за все, несправний терморегулятор і його контакти. От. А цей коричневий провод, другий, він такий темніший, трошки цей світліший, котрий від терморегулятора, а цей темніший, цей йде з конденсатора. Тобто по схемі ось так воно. Оцей конденсатор,
От, і оцей провод, який йде на клему, він у нас коричневого кольору, а інший синього кольору. То їх не плутайте. Так, ну, щоб перевірити терморегулятор, нам треба подивитись на другу сторону холодильника. Переходимо на другу сторону холодильника до контактів терморегулятора і перевіряємо їх. Терморегулятор знаходиться в цих холодильниках ось у цій частині. Тут така коробочка пластмасова. Щоб розібрати це все діло, тут достатньо викрутити один гвинтик, який знаходиться ось у цьому місці. Він прикритий пробочкою. Спочатку виймаємо пробочку, цю, бачите, вона підковирюється навіть пальцем. От. Ложимо, щоб не згубити, і викручуємо тут гвинтик. Зараз, який знаходиться ось в цій частині. Так, зараз його потрібно ще витягти звідси. Ось так. Бачите, такий саморіз тут. Тепер потрібно зняти оцю всю коробочку з терморегулятором з усім таким легким рухом на себе. Трошки дивитись треба, щоб не повідрівати нічого. От. І отак ми отримуємо доступ до терморегулятора. Він знаходиться ось в кінці клеми. Тобто, щоб нам був вільний доступ до цих клем, краще його відкрутити, цього терморегулятора, від коробочки. Знімаємо ручку. От. Беремо якийсь підходящий інструмент. Можна скористатися пасатіжами, щоб далеко не шукати ключика. Тут воно буквально чуть-чуть його треба відпустити, і він далі руками викручується. Ось так. Ось маємо доступ до нього. І пояснюю, що ми бачимо всередині. Ось вимикач. Коли ми відчиняємо двері, він вмикається, і коли зачиняємо, то він повинен вимикатись. Ось лампа, якої тут нема, вона давно, мабуть, згоріла, ось поплавилась трошки. Пластик, тому її, мабуть, викинули і не ставили назад. От. До терморегулятора у нас підходять, так як я показував на схемі, чорний і коричневий провода. Ось вони. І оцей коричневий, і з його отвод на переключатель оцей. Ось. Через переключатель він вже йде на лампочку, ну тут білим проводом всередині. І з другої частини лампи, тобто звідси, ось іде синій провод. О. Тобто всі оці три провода, чорний, коричневий і синій, вони всі йдуть одним проводом, ось цим. Там іде ще четвертий у нас заземлення, але я зразу казав, що я, щоб не плутати, щоб менше інформації грузити, про його нічого не кажу, він ролі особої не грає тут. Буде робити і без його, якщо ви обріжете. Хоча цього робити не потрібно, але ж тим не менше. Ну і на кінець перевіряємо контакти. Їх можна отак зняти. Ось. Включаємо прибор на прозвонку і прозванюємо контакти.
О, бачите, вони в обриві. Тобто навіть без питань. Контакти в обороні. От ми фактично знайшли несправність. Несправний терморегулятор. От. Хоча деякі люди починають з терморегулятора сразу, щоб не лізти, там буває ззаді холодильник не дуже чистий, грязний, то щоб там не лазити, зразу викручують панель оцю і перевіряють терморегулятор. Але часто буває холодильник у хазяїнів там чимся зайнятий, ще він морозив, допустим, не зовсім розмерзся, то вони ще в йому там щось хранять. Буває невдобно сюди лізти, то якщо так уже, то можна і ззаду глянути. Але оскільки я зараз по домах не ходжу, нічого такого не ремонтую, мені привозять, і це хто хоче, привозять там, хто вже просять знайомі, то вони все витягують, я прямо ззаду зразу перевіряю все одним махом реле, компресор і в цьому випадку, бачите, терморегулятор. І щоб до кінця удосконалитися, що це не він, ми можемо ці контакти, котрі йшли на виключатель терморегулятора цього, ми просто з'єднуємо між собою. Зараз я покажу як. І коли ми вмикнемо холодильник у мережу, він повинен запрацювати. Давайте перевіримо. Ось є в мене отакий дротик, навіть з одної сторони з клемою, підмикаємо його замість перемикача, тобто тут клеми трошки це значить плотніше. От. Використовуємо його перемичку цю замість перемикача. Ось так. От. І тепер холодильник має запрацювати. Зараз під'єднаємо його до мережі. Ось. І зараз перевіримо, чи він увімкнеться. Так, холодильник запрацював. Лампа не засвітилась, бо її тут немає. Але я сподіваюся, вам чутно, як почав працювати компресор. І почав циркулювати фреон. І навіть випаровувач в місці входу капілярної трубки став холодним. Тобто, я думаю, з цим холодильником все добре. Єдине, що доведеться замінити терморегулятора. І на цьому буде все. Так, холодильник добре трошки попрацював. Камера випаровувача стала холодною. Тобто він буде, я думаю, він буде працювати. Замовляємо новий термостат, міняємо, зараз позвоню хазяїну, що він скаже. Міняємо термостат. Я думаю, холодильник буде працювати. Так, вимикаємо його з мережі. Надіюсь, не дуже довго я це все об'ясняв вам. І надіюсь, не дуже розтягнув. І також надіюсь, що воно комусь це все згодиться. А тому ще трошки добавлю. От ви бачите, ось згорівший пластмас, де стояла лампа. Лампу, мабуть, через те не ставили, що поплавилась пластмаска оця. А поплавилась вона по тій причині, що видно, коли закривали дверку, не вимикалась лампа. А не вимикалась вона по тій причині, що цей виключатель, бачите, тут є трошки свободного ходу. І він не до кінця, коли дверку закриваєш, він не до кінця нажимався. Тобто його потрібно або тут щось здвинути, або на дверки додати, щоб він краще нажимався. От, або подвинути отут як-то. Воно тут щось трошки люфт якийсь має. От.
і тут люфт, ну або між ним щось там ставити. Ну, в общем, треба добитися того, щоб повністю вимикати робив, і тоді не буде згорати ця штука. Бо ви відкриваєте його на короткий проміжок і ніколи теплолампочки за короткий проміжок не хватить, щоб тут розогріти до такого стану, що воно почне плавитися. Тобто не вимикався виключатель оцей. Вимикач. От. Так що зверніть увагу в своїх холодильниках, це доволі часта несправність. Якщо у вас біля лампочки десь поплавився пластмас або пожовтів, або прикривайте двері і через щілинку дивіться, чи у вас там вимикається світло. Тому що лампочка виділяє тепло, тобто холодильник частіше вмикається і так далі. Це дуже погана несправність, яка може укоротити віку вашому холодильнику. Ну ось і все. В цьому агрегаті буде замінений терморегулятор і холодильник, я думаю, буде працювати. Ну а кому сподобалось відео, обов'язково підпишіться на канал. Вам це зробити не важко, а мені дуже допоможе продвинути канал якось у мережі. От. Пишіть коментарі, це теж допомагає. Ставте лайки, дизлайки. Це все допомагає продвигати канал. От. Бажаю всім доброго здоров'я, мирного неба і до зустрічі в нових відео.